Грецькі профспілки провели 24-годинний страйк проти жорсткої економії в країні вперше від початку року. Приватні та громадські об'єднання виступають проти трудових реформ, необхідних для кредитування країни. Демонстранти скасували паромні рейси до островів, заблокували рух залізниці, закрили низку рядових установ. Свій протест висловили і фармацевти через намір влади дозволити продаж ліків не тільки в аптеках, а й у роздрібних торгових точках. Греція переживає шостий рік рецесії та має найвищий у ЄС рівень безробіття. Ми повинні реагувати на таку політику. Вона завдає шкоди людям, робітникам, пенсіонерам, молоді. У нас 1,5 мільйона безробітних, які не мають майбутнього. Наші громадяни щодень живуть усе гірше.